вчора збірна України з футболу виборола останню путівку до чвертьфіналу Євро-2020. За попередніми підрахунками, матч Україна-Швеція дивився кожен другий українець. Жваво обговорюють успіх української збірної і в соцмережах. Тож сьогодні ми вирішили з'ясувати, чи здатен футбол об'єднувати українців. Питання одне про футбол. Ви дивились вчора футбол? Не дивились. Тому що це достатньо популярний вид спорту в наше время. Вот, и большинство людей его смотрят, даже те, которые им не увлекаются. На работу спишь. Чему даже этим цікавляться те, кто в футболе не разбирается? Гарні емоції об'єднують людей. Тому що це українська збірна, вболіває вся країна. Футбол – это круто, наші виграли, наші лучше. Я считаю, что футбол – это тот вид спорта, который людей сплотняют. Люди, которые болеют за наших футболистов, они становятся дружнее, сильнее. Именно поэтому наша нация и побеждает. 122 мальчика пинают мячик. И это очень увлекательно, не знаю, честно. А у нас питання про футбол. Я извините, честно. Дивились футбол? Да, конечно. От скажіть, чи може футбол об'єднати нашу націю? І чому конечно. Його так вчора всі дивились? Потому что мы болеем все за Украину, мы одно целое. Иначе никак. Ждем победы дальше. Одне питання. Ви вчора дивились не футбол? Не можна. Ні. Ну, интересно, наверное, смотреть за своей страной. Как она там побеждает, участвует в этом всем. Чи здатен взагалі об'єднати нашу націю? Нашу націю. Не тільки футбол. Наша нація має об'єднатися людьми, а не футболом.